Активісти з Greenpeace влаштували флешмоб під час престижного міжнародного автосалону у Франкфурті. Доки павільйонами походжала канцлер Німеччини Ангела Меркель, актори, одягнені у лікарняні сорочки із синіми губами, вдавали смерть від вихлопних газів. Мета перформансу – привернути увагу автовиробників до проблем довкілля і закликати їх відмовитися від автівок на дизельному пальному. 9 із 10 проданих авто не відповідають лімітам, встановленим на викидні гази. Нехай автовиробники знають, що своїми діями вони ставлять під загрозу здоров'я тисяч людей.